одна з найбільш масштабних реформ, які проводить Верховна Рада України, це судова реформа. Без неї неможливе реальне подолання корупції і прихід інвестицій в Україну. Рік тому парламентом були проведені зміни до Конституції, які започаткували судову реформу. Кожного разу, коли Верховна Рада починає розгляд чергового закону, перше питання, яке цікавить і мене, як голову Верховної Ради України, чи зміцнить цей закон безпеку України. Адже в умовах гібридної російської агресії немає другорядних фронтів. Усі сфери нашого життя, від українського війська до енергетики, економіки, соціальної сфери, гуманітарного простору, є цілями російської агресії. Верховною Радою України 8-го скликання створення НАБУ, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Запроваджено електронне декларування для посадовців. Відкрито доступ до майнових реєстрів. Запроваджено прозорі держзакупівлі. До речі, українське е-декларування – одне з найбільш відкритих, а можливо і найбільш відкрите е-декларування в світі.